Закарпаття і досі – одна із останніх областей в рейтингу об'єднання територіальних громад. До прикладу, три об'єднані територіальні громади так і не отримали висновку від обласної адміністрації. Це Мукачівська, Виноградівська та Великоберезнянська. А Залужинська та Городівська об'єднані територіальні громади втратили разом за 2017 та 2018 роки понад 13 мільйонів гривень. Щоб зробити термосанацію дитячого садочку на дві групи, це такий класичний дитячий садочок невеличкої, ну, тобто села, наприклад, потрібно близько 2 мільйонів гривень. Тобто ми розуміємо, що за ці гроші, як мінімум, кожна з цих громад могла би зробити термосанацію садочку. 2 мільйони – це близько 15 кілометрів освітлених доріг. За словами Олега Лукаші, реформу децентралізації визнали однією з кращих в Україні, адже вона зачіпає майже всі сфери життя громад. Проте не було враховано темпи її реалізації. На сьогодні вже мали бути сформовані всі об'єднані територіальні громади. Натомість цей етап посунули на 2020 рік. По темпах просування цієї реформи, все-таки ми не маємо ні другого етапу, ми не маємо ні того, що, власне, очікувалося стосовно покриття всієї території України об'єднаними територіальними громадами. Тим не менше, цей процес відбувається. Ну, на жаль, він не відбувається так у нашій області. Загалом нині в Закарпатті 6 об'єднаних територіальних громад – Іршавська, Тячівська, Вільховецька, Перечинська, Полянська та Баранинська. Не краща ситуація в області із перспективним планом. Його так і немає. А вже 23 грудня в Україні відбудуться перші місцеві вибори у 135 об'єднаних територіальних громадах.